Горювання – це процес, і, направду, в психології, коли ми говоримо про втрату, то після втрати йде оцей процес горювання. Якщо він запускається, 5 стадій горювання виділяють в теорії. Якщо ми говоримо про якісь моменти, от цього так там 9 днів, 40 днів, рік, це теж не просто так все відбувається. І якщо говорити про психологію, воно має сенс, великий сенс. Ми дуже часто говоримо щось або робимо щось не для іншої людини, а для себе. Треба просто слухати. Ну, якщо ти маєш цей ресурс, просто слухати, розділяти ніби це горе, знаєте, ну, якби розділити це страждання на двох. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми, як обіцяли, повертаємося до вас знову з певною такою психологічною реабілітацією, яку ми будемо продовжувати в наших ефірах. І свого часу я вам говорила, що ми будемо говорити про етапи горювання. Як їх легше перенести тим, хто втратив близьку собі людину. Ми пережили ось цей післявеликодній тиждень і знаємо, як важко давалося кожному із нас провідна неділя. Але зараз ми спробуємо зрозуміти, які емоції стоять за фактом горювання і як легше їх пережити, або ж які є правильні етапи з боку психології. Про все це не тільки нам розповість експертка, це Наталія Райниш, клінічна психологиня, голова громадської організації «Елос Волинь» і волонтерка. Мої вітання вам, пані Наталі. Доброго дня. Недарма сказала, що період той провідний був важкий, і дівчата, жінки їздили до своїх хлопців, які загинули на фронті. Тобто я впевнена, що це міг бути і чийсь батько, чийсь брат, і це було вкрай важко. Я впевнена, що хтось почує свою історію з тієї стадії горювання, на якій він нині перебуває. Взагалі, чи правильно говорити з боку психології період горювання по втраті, або яку воно має правильну назву? Так, на жаль, тема, яку ми сьогодні з вами будемо обговорювати, вона є актуальна. На превеликий жаль, вона є актуальна в наш час, в нашій країні, але ми мусимо про це говорити, тому що це наша реальність, в якій ми живемо. Горювання – це процес, і, направду, в психології, коли ми говоримо про втрату, то після втрати йде оцей процес горювання. Якщо він запускається, тобто відбувається горювання, і це ми говоримо про будь-яку втрату, тому що насправді втрат в житті в нас набагато більше, ніж ми звикли собі думати, вважати. Тому що навіть якісь неусвідомлені втрати, втрата звичного способу життя, там, так? Втрата якихось стосунків, та? Втрата, ну, багато якихось втрат і особистісних, але все ж таки, коли ми говоримо про цю тему, в цьому контексті, то ми говоримо і про втрату близької людини, та? Про втрату наших героїв, які віддають своє життя. Тому так, після втрати психологічно доцільно говорити про те, що запускається процес горювання. Скільки часу він може тривати? Це дуже індивідуальна річ, насправді, тому що є поняття, тобто якщо ми говоримо психологічними термінами, то є поняття гострого горя. Це те, що відбувається одразу там після втрати і певний період часу. А далі, ми сьогодні теж, я думаю, про це поговоримо, горе стає інтегрованим. І людина вже живе ніби з цією втратою. І якщо цього не відбувається, то горе стає патологічним. І, ну, статистика каже, що десь 40% горювання, втрати, проживання, вони є патологічними. Тобто, коли процес горювання не приводить до останньої цієї стадії прийняття. І тоді людина, ну, не приймає це, а живе, ну, ніби в дисонанс з тим, як би це мало би бути. Але всі ми дуже індивідуальні, різний бекграунд, різні обставини, в яких ми втрачаємо, різна якась, ну, якісь такі процеси гнучкості, адаптації. Тому все дуже індивідуально. Залежить від того, як людина проживає, чи проживає взагалі, хто біля неї, яку підтримку вона отримує. Це все впливає на те, чи прийде людина в інтегроване горе з часом. Чи можемо говорити, що ось це горювання, прийняття і інші етапи по-різному співпереживають як чоловіки, жінки і діти? Чи можемо говорити, що це є так от, як для всіх, воно приблизно однаково? Ну, можна теоретично говорити про те, що в дітей щось відбувається, ну, трошки, та, по-іншому, ніж в дорослих. Легше трішки? Не говорила би я легше чи важче, тому що це теж залежить від контексту. Ми, ну, я чи пізніше про це скажу. Якщо говорити про чоловіків і жінок, то, на жаль, в нашому суспільстві є оцей такий поділ гендерний і багато стереотипів там, та, про те, що чоловіки там не плачуть, чоловікам там не прийнято отак якось проявляти свої емоції. І це
призводить якраз до того, що дуже часто в людей ніби є якась заборона на проживання емоцій. Але в першу чергу ми всі з вами люди. І наші якісь механізми, так, якщо ми говоримо про психологію, про психіку, вони ідентичні, що в чоловіка, що в жінки. Тому оці етапи, ну так прийнято говорити, так, про ці 5 етапів, знову ж таки, це не є прям так, що у всіх однаково, і ми там вимірюємо по годинах, по хвилинах, коли цей етап закінчився, коли почався, тому що це все ж, ну, ми ж люди, не роботи. Але, направду, вони є. 5 стадій горювання виділяють в теорії. От ми зараз будемо говорити якраз про них. Наскільки мені відомо, що це реально встановила одна із психологинь, реально цих 5 етапів, і потім вони вже війшли у практику психології, реально як про ось ці 5 стадій. Насправді, коли ми говоримо 5, це ніби 5 пальців на одній руці, ніби мало. Але насправді, прочитавши кожен із них, мені здається, що це просто вкрай важко. Давайте зупинимося, яку вони мають назву, і потім детально, як людині реально не впасти в прірву одного із цих етапів горювання. Горювання – це шлях, тобто та, це шлях, який людина має пройти. І є ще дуже гарне таке порівняння про те, що процес горювання – це, ну, ніби море, та, в якому є бурі, так, а в якому є штиль. Тобто це не якийсь процес однаковий, що він іде якось там однаково динамічно, він може змінюватися. Тобто людина може з однієї стадії переходити в іншу, потім повертатися назад. Людина може бути в якомусь такому, ну, образно кажучи, рівному стані психоемоційному, але її може накривати, тому що там якісь тригери, так, щось спрацьовує, сьогодні теж про це скажу. Але виділяють 5 етапів. Так? Це заперечення, всі ми з цим стикалися, коли щось втрачається, ти не хочеш в це вірити, ти починаєш заперечувати. Друге – це злість. Є багато злості про те, чому так відбулося, а чому зі мною, а чому з моїми рідними. Це злість. Далі йде 3 стадія – це торг. 4 стадія – це депресія. І 5 стадія – це прийняття. Ще на етапі торгу, от слово мене зачепили, теж про це читала, це ніби ми якщо виторговуємо і хочемо помінятися з кимось, чи що? Там відбувається дуже багато процесів, там іде торг і в сторону ніби прийняти, вже вийти на оцю стежку, де буде прийняття, але ще десь мене щось не відпускає назад, і я десь повертаюся і в злість, і якісь мірі, і в заперечення, тобто там ніби такі відбуваються процеси, я торгуюся із собою, і світом, і з Богом, наприклад, так, якщо ми говоримо про віруючих людей, якісь такі моменти, де я ніби не можу вибрати, яку стежку мені, ну, підсвідомо та обрати, чи я йду в стадію цю прийняття, чи я там йду, наприклад, в заперечення і в неприйняття. Це ж відбувається несвідомо, тобто таке. Я от найперша почула це момент заперечення, так, коли людина не хоче вірити, не хоче сприймати те, що з нею відбулося, і ми до останнього десь надіємося, що раптом навіть наші близькі, живі, а можливо, бачимо так навіть з інтернету, шукаємо до останнього підтверджуючих фактів, не дай Боже, трапилася вже непоправна новина про те, що життя людини обірвалося. Чи впливає на цей факт заперечення, таке от поєднувальне запитання, момент прощання? Коли ми прощаємося, коли ми прийшли вже ось момент останній на цвинтарі, вони найважчі, але в наших традиціях так збережено було спокон віків, так, ми прощаємося і віддаємо те, що та належить по праву землі. Кажуть, ми з землі народилися і в землю повертаємося. Цей момент запереченням допомагає поборотися якось так? Я б сказала про те, що цей момент є важливий, тому що в більшості випадків ми говоримо про те, що оцей момент прощання, так, якогось, ну, як це так, та, неусвідомленого усвідомлення, як я це називаю, так, ніби людина ще не усвідомлює, але все одно щось відбувається, тобто людина бачить, наприклад, свою близьку людину, і запускається ніби оцей процес, так, що відлік іде від оцієї втрати, від горювання, і далі я запускаю цей процес. Зрозуміло, що є різні випадки, так, і є ситуації, коли, наприклад, людині недостатньо побачити, ну, свою там близьку людину, так, зрозуміти, що от це зараз чин похорону, що це зараз буде поховання, і людині цього недостатньо, і там можуть бути якісь думки, сумніви, що це не мій близький, ще щось таке теж буває, але це вже ми скоріше про винятки говоримо. Але взагалі, якщо порівнювати, наприклад, процес, коли було тіло, та, ну, коли відбувся чин похорону, і порівнювати процес переживання, горювання, коли не було цього чину похорону, та за якихось певних причин, обставин, чи, наприклад, якщо ми говоримо про безвісті зниклих наших та воїнів, то там так, там процес ніби не запускається, горювання не відбувається, там є багато страждань, болю, сумнівів, і це дуже ресурсно затратно для людини. І, мабуть, злості.
теж. Спектр емоцій дуже великий, ну звісно, там дуже багато всього. Мені здається, що це також може бути у тих випадках, коли, на жаль, матері до останнього не вірять, коли хлопці з закритих трутах повертаються до нас сюди, і ми не можемо відчути цей момент прощання. Це теж, мабуть, дуже важкий момент, дуже такий емоційно неприйнятний. Ми не можемо прийняти те, що відбувається, правильно? Так, і тут є ще один момент. Якщо ми говоримо про наші традиції, так, про традицію церкви, так, все, що відбувається, ну, наприклад, в Україні в більшості, так, якщо ми говоримо про православну країну, так, про те, що в нас є чин похорону, це відбувається якимось за певним, ну, скажімо так, переліком ритуалу, правильно? Так, так. І це дуже важливо. І насправді, з точки зору психології, є дуже багато моментів, які пояснюються, для чого це потрібно, якщо ми зараз не беремо духовність, а беремо психологічну таку складову, і це, направду, дуже потрібно. Навіть якщо ми говоримо про якісь моменти от цього, так, там, 9 днів, 40 днів, рік, це теж не просто так все відбувається. І якщо говорити про психологію, воно має сенси, великі сенси для людини, яка переживає горе. Мені здається, навіть і ті години прощання, так, коли і ніч прощаються, і день, і момент відпускання – теж запускає ось цей процес майбутнього прийняття. Правильно? Ну, в тому числі воно впливає. Просто, знову ж таки, треба наголошувати на тому, що бувають різні винятки, і все буває дуже індивідуально. Треба дивитись на контекст, на те, як людина це приймає, сприймає, і що з нею відбувається. На вашу думку, як психолога, який етап може бути найважчий, коли людина зупиняється? І вона не може жити в ресурсі, не може бути працездатною, дієздатною. І допомагати близьким теж переживати горе треба якось. Де можна так заглибитися? На періоду злості, депресії, торгу, те, що ви називали. Насправді, можна, чисто теоретично, людина може застрягнути на будь-якому з цих періодів. І тому, коли людина говорить, так, коли ви спілкуєтесь з людиною про втрату, чи це там психолог, чи це просто друг, подруга, близький хтось, чи це духівник, дуже можна вловити оцей момент і відчути навіть по словах людини, на якому з етапів вона застрягла. Але важким, досить важким етапом і періодом це є період депресії. Плюс-мінус це виділяється десь 6 місяців після втрати. І я поясню, чому. По-перше, сама стадія важка, тому що та йде вже якесь таке усвідомлення, йде якийсь перелом, тобто, що вже якось життя треба будувати по-новому, ніби без цієї людини. Розумієте, коли людина втрачає іншу людину, вона ж не втрачає просто там, наприклад, чоловіка. Вона втрачає ще дуже багато інших ролей, та, помічника, наприклад, там, та, того, хто підтримував, ну і ще інше, і інше. І їй треба перебудовувати своє життя по-іншому, якось пробувати починати. І тут є важливий ще один момент, коли найбільше підтримки отримує людина, яка втрачає. Коли всі поруч, коли всі, ну, прикута увага, так, до цієї людини, ну, орієнтовно, скільки це часу. До похорону, правда, чин похорону, ну, після похорону, там, місяць. 9 днів. Два, ну, так, там, 40 днів. А далі, ну, ніби вже в нас є така, да, ну, вже місяць, там, пройшов два, ну, вже все, типу, хватить горювати, ну, там, якби, сталося так, давай вже будемо починати нове життя. А людина якраз орієнтовно місяців 6 впадає в депресію. І вона лишається тоді, ну, в багатьох випадках один на один з цим, тому що вже немає такої уваги, та, вже не прикута так багато уваги рідних і близьких, бо вже все відбулося, там, 9 днів, 40 днів і все. І не хочуть слухати, можливо, теж люди. Так, і про це, до речі, теж важливо говорити, коли ми кажемо про підтримку, про те, як люди підтримують інших людей після втрати. Ми дуже часто говоримо щось або робимо щось не для іншої людини, а для себе. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Коли, можливо, ви чули, так, коли кажуть, наприклад, щось, ну, розпитують дуже деталі смерті. От коли є такі моменти, що людина втрачає іншу людину, і там хтось поруч розпитує дітей, а як це відбулося, а з яких обставин, а що, а де, а як. В цей момент людина, яка це розпитує, вона хоче розвіяти свій власний страх. Тому що коли ми стикаємося з смертю в новинах, чи от прям бачимо, так, бо вперше, що в нас так спрацьовує наші механізми, ми думаємо про смерть власну, і про смерть своїх рідних і близьких. І там включається оцей страх. І оцим допитом, як я це кажу, людина хоче розвіяти свій власний страх. Коли людина починає втішати і казати, та йому вже там краще, знаєте, ну, типу, він же там не мучиться, там кращий світ, ну, наприклад, так? Ми розуміємо, що людина хоче як краще. Але таким чином людина намагається притупити власний біль.
Тобто мені так боляче, я не знаю, що, як правильно на це реагувати, я просто розумію, що мені болить, і я от починаю казати такі якісь речі. Ну, або третій варіант – це коли люди заперечують і... Ну, ніби кажуть, ну все вже хватить там, та? Ну там ти християнка, наприклад, ну хватить побиватися, там, ну в тебе є діти, там, ну давай, вже починай нове життя. Ніби вони хочуть, давай швидше, швидше, вже давай швидше горюй, бо ми не витримуємо. Розумієте? Тобто це про тих людей, які не витримують чужого горя, тому що бути з людиною, яка горює, це дуже складно. Людині, яка горює, це дуже складно, але і бути, от як ми себе відчуваємо, коли людина плаче. Правда, не всім просто бути з людиною, яка плаче або яка прям ну ридає. І тоді ми хочемо це швидше припинити. І якось намагаємося, ну ніби ми думаємо, що робимо краще, а робимо ще гірше, тому що ми таким чином не даємо людині проживати якісь емоції і оті стадії. Я повернуся до періоду депресії, але одразу на продовження. Ми всі допускаємося таких помилок, і я впевнена, кожен себе впізнає на тому чи іншому похороні, коли ми були, що ми говорили і як ми заспокоювали. Як треба робити? Ну, бо як не треба, ми розуміємо. Кожен десь це допустив. А ось чи можна жаліти, чи можна людину десь витягувати в ресурс в цей період, не знаю, там казати, їдемо, пройдемося, побудемо, а можливо людині це взагалі ну, вкрай важко кудись іти. Одразу дамо пораду. Так, ну насправді людина, яка проживає втрату, самі оці моменти та, тих страждань, якогось болю, спогадів, горювання, та, якщо одним словом сказати, воно є дуже ресурсно затратним. Тобто людина насправді ну, дуже важку працю робить, тому що горе, горювання – це дуже важка праця. І тут треба бути дуже чутливим, бути дуже уважним до того, що насправді відбувається з людиною. І не давати, ну, якби, не пропонувати людині свій варіант проживання горювання. Так? Тому у нас є таке в суспільстві, є поняття правильного і неправильного горювання. Ну, немає такого. Тому що кожен горює по-своєму. І хтось горює отак, так? Хтось плаче, наприклад, без перестанку, а хтось не плаче, але він горює по-своєму, або він не плаче на людях, наприклад. І в нас є отакий осуд, я зараз чую про те, що там, ну, наприклад, в соцмережах, так, дружин там загиблих героїв, якось там, ой, а вона там дозволила собі ось те чи ось це, а вона не так горює, ой, а вона вже перестала плакати, ой, а вона хустку не носить. Це неприпустимо. Це просто неприпустимо. Це те саме, що, не знаю, засуджувати людину, там, не знаю, що ви, Ірина, хворієте не так, як я хворію. Ви неправильно хворієте, бо тут має от бути така температура, у вас мають бути такі симптоми, а у вас вони не такі. Анамнез. Так, ну, тобто, розумієте, є якісь нюанси, що ми з вами там плюс-мінус, щось є спільного, як ми переживаємо якусь там застуду. Але все одно є якісь індивідуальні особливості. І оце важливо враховувати. І тому, коли ми підтримуємо, треба бути чутливим і уважним до людини, а не пропонувати їй свої, нав'язувати якісь свої варіанти. Якщо людина хоче плакати, нехай плаче. Є момент, коли люди починають дуже багато говорити про того, кого вони втратили. Особливо це з матерями. Я помічаю матерів, про синів. Вони починають згадувати. Їм прямо от важливо згадати все з дитинства, з пелюшок і там до моменту якогось. І треба просто слухати. Ну, якщо ти маєш цей ресурс, просто слухати, розділяти ніби це горе, знаєте, ну, якби розділити це страждання на двох, не втішати, не казати якихось речей, що давай швидше чи не давай швидше. Якщо вже пройшов якийсь час і очевидно, там, да, видно, що людина, ну, важко це переживає, якось і вона там, ну, не знаю, перестала піклуватись про себе в елементарних речах, чи там перестала, ну, немає ресурсу піклуватися про сім'ю, якщо там лишилися діти. Ну, тоді теж треба допомагати, та? Можна допомогти побутовими якимись справами, можна якось, ну, залучити людину до чогось і потрошки, ну, іти ніби за людиною в цьому горюванні, а не пропонувати шлях, який ми вважаємо кращий для неї чи для нього. Якщо на пропозицію допомогти тому чи іншому, так, ми будемо відчувати злість і образу в наш бік. Такі, знаєте, от просто реально людина ображена на те, що відбулося, насправді виливається на нас, то наскільки треба бути таким захищеним, емоційно стабільним, щоб не відповідати злістю на злість. Людина реально втрата, а ми можемо зрозуміти, що вона на нас там умовно кричить і ображається. Ну, це про те, ми вже з вами говорили про реакції, так, що за реакцією завжди щось стоїть. І просто треба сепаруватися від реакції. Зрозуміти, людини. Що там глибше. Так, зрозуміти, що глибше. По-перше, по-друге, зрозуміти, що реакція цієї людини зараз, в цей момент, це не про мене, а про цю людину. Це їй болить щось, це з нею щось відбувається всередині. І тоді, якщо я не сприймаю це на власний рахунок, тоді мені немає
потреби захищатись, тоді я не буду реактивно реагувати і якось себе там відстоювати, чи теж злитися. Я просто розумію, що це зараз не про мене. Ну, це просто не про мене. Людині треба час. Я повернуся в цей період півроку. Півроку від втрати. Я впевнена, що такі люди нас чують, і для них це буде цінно. Хто застряг в період ось цієї депресії і не знає, що робити далі? Чи варто тут звертатися до фахівців? Чи варто, можливо, шукати ресурс у чомусь, так? Варто змінити, не знаю, роботу, напрям, щоб не застрягнути в депресії. Бо мені здається, якщо воно ще затягнеться, хтось може вдатися до зловживання алкоголем. Так. Тобто є інші от такі моменти. Тобто хтось вже, можливо, відстежив свою стадію, такі люди нас впевнено чують і будуть собі за користь сприймати ваші поради. Якщо говорити про спеціалістів, так, тобто, якщо є потреба, дійсно людина розуміє, що вона ну не справляється. Тобто, от є таке відчуття внутрішнє, що я вже ну не можу я сам там дати раду чи сама дати раду тому, що зі мною відбувається. Тоді є сенс звертатися до психологів, до спеціалістів, шукати підтримки. Я взагалі вважаю, що якщо ми говоримо про горювання, якщо ми говоримо про якісь такі консультування та чи якісь підтримуючі бесіди, то до 6 місяців, до півроку можна звертатися до психолога. Але якщо ми говоримо про якусь таку глибоку роботу терапевтичну, то я вважаю, що до 6 місяців це не, ну, воно не має, не має сенсу. Фактично, тобто, психолог буде слухача, виконувати слухача тобто, більше. Тобто до 6 місяців там є інші процеси, є інші люди, які от всі взаємодіють. Та, це можуть бути якісь там такі консультації, та, або якась там, ну, там разова підтримуюча бесіда з психологом, окей. Але якщо ми говоримо прямо про таку якусь глибоку терапію, то ну, до 6 місяців її не рекомендують в неї йти, коли ми говоримо про переживання втрати. Не боятися шукати підтримки, та не боятися, знову ж таки, є дуже часто відчуття, що мене, ну, мене не розуміють, тому що якщо, наприклад, я втратила, а люди навколо не втратили, так, ну, або люди живуть своє життя, і мені тоді ще більше болить, бо мені ніби здається, як ви можете жити, коли болить, тому що цей біль, це горе, воно стає таким ніби суцільним. І тоді треба розуміти, що точно є люди, які тебе зрозуміють. От той принцип рівний рівному, він і тут працює. Є такі самі мами, які втратили синів, наприклад. Є такі самі дружини загиблих героїв. І там тебе можуть зрозуміти, там ти можеш бути почутий. І в нас є групи, спільноти в соцмережах, офлайн різні групи по Україні, які такі жінки, наприклад, об'єднуються. І треба шукати, не боятися шукати, йти туди і там отримувати цю підтримку. До речі, ось цей метод об'єднання, коли вони говорять, як певний такий, я не скажу, це клуб за інтересами, ні, так не можна назвати. Це реально об'єднання це людей. Це як терапевтична так. якась спільнота. Як. Воно має момент оцього виговорювання, проживання. Хтось, можливо, застряг на одному із цих етапів і там вдається зрозуміти, що має бути далі, от коли люди разом, двоє, троє, четверо? Має, однозначно, тому що, перше, спрацьовує цей принцип рівний рівному, тому що я розумію, що людина сидить біля мене, яка щось схоже або таке саме там, да, проживала і переживає. Плюс ще є один момент, що я можу бачити, наприклад, тих, хто вже попереду, хто вже десь подолав якісь ці стадії, і я ніби це для мене може бути теж, ну, ніби, ну, таким натхненням, я не знаю, мотивацією, прикладом, та, ніби прикладом про те, що я можу рухатися. Тому це точно має сенс. Якщо є люди, які готові просто слухати, навіть якщо це не принцип рівний рівному, але просто люди, які готові емпатувати, просто слухати та приймати, це дуже важливо. Бо ми дуже боїмося пауз і мовчання в спілкуванні. Та? Нам здається, що нам треба в цей момент щось говорити. Але насправді мовчання, воно може бути іноді набагато більш терапевтичним і зцілюючим, ніж будь-які там наші слова, які в той момент можуть бути абсолютно недоречні. Запитаю за дітей. Це такий окремий із моментів. Я от просто навіть не знаю, як з дітьми. Тут момент такий, не дай Боже, і втратила сім'я свого батька, захисника, або, не, можливо, батько в інших якихось обставинах загинув, чи, не дай Боже, це мама, діти. Вони таке враження залишаються, хто сам на себе в цій ситуації. Так, і це найстрашніше, тому що є таке, ну ніби та така якась побутує думка про те, що діти вони не розуміють, вони ще маленькі, їм цього не треба. Для них може бути дуже там якась інформація травматичною, і дорослі йдуть в такий шлях, ніби уникати цієї якоїсь теми або щось ігнорувати, і якось ніби робити вигляд, що все там відбувається якось не так, як воно є насправді. І для дітей оце уникнення. І оцей робити вигляд,
він набагато більш травматичнішим може бути, ніж коли з дитиною говорять. Тому що треба з дитиною говорити. Зрозуміло, що ми маємо говорити з дітьми на їхній мові, відповідно до віку. Там, ну, наприклад, в 4 роки там, з дитиною я буду говорити однією мовою, в 14 – іншою. Так? Ну, відповідно до якогось там рівня розвитку, усвідомлення, всього іншого. Але треба говорити, не треба приховувати емоцій, тому що проживання дитиною горя і оце горювання – ну, успішність, якщо можна так сказати, та, цього процесу в дітей залежить від того, наскільки вони інтегровані в оце горювання сімейне. Тобто, наскільки, наприклад, вони інтегровані в горювання там, з мамою, яка горює. Коли вона не робить вигляд, там, да, ну, не плаче при дітях, наприклад, або якось роблять вигляд, ніби відсторонюються, ну, та все окей, все нормально. А діти відчувають, їм не треба казати, нормально чи ненормально, вони самі відчувають, як це воно є насправді. Просто щитують цей стан мами? 100% мами, тата, дорослих, діти набагато чутливіші і в багатьох моментах усвідомленіші, ніж нам здається насправді. Може бути навіть проблема в майбутньому, якщо дитина це не прожила тут, а воно потім вилізе вже в дорослому віці, як наслідок якийсь? Та, в мене були такі ситуації, наприклад, з клієнтами в особистому консультуванні, коли оце якесь застрягання, непрожите горювання з дитинства, коли воно заперечувалося, воно потім давало свої якісь наслідки в дорослому житті, так. Чи варто брати дітей на чин похорону? От запитаю теж, із якого віку діти можуть сприйняти так, що це є от фактично, от це тіло. Вже людина не жива і не зможе повернутися до свого нормального фізичного стану. Угу. Як би ви радили? Дуже індивідуально, знову ж таки, тому що тут потрібно враховувати контекст. Контекст того, яка це сім'я. Та? Як в сім'ї говорилося чи не говорилося, наприклад, про питання там, смерті. Якщо це там релігійна сім'я чи якісь культурні особливості. Тобто в якому контексті росте дитина, треба розуміти. І знову ж таки, оце варіант брати, не брати, так, там, на чин похорону. Якщо брати, то до якої там, ну, до якого моменту, наприклад, і таке інше. Це все дуже індивідуально, дуже. Я не можу, тобто, ну, є такі речі, я не можу казати там мамі, щоб вона не брала дитину, якщо там, наприклад, дитина просить про це, там, чи мама, наприклад, наполягає. Але є інший момент. Точно нічого в цьому процесі не треба робити насильно. Просто запитувати. Тому що оце насильство, та, про те, що тобі треба піти, або коли теж, до речі, ми обговорювали на одному з супервізійних таких навчань, дорослі вже свідомі психологи, психотерапевти. І ми якраз говорили про тему смерті, і вони в них почали, ну, тобто вже, да, підніматися якісь свої моменти з дитинства, коли, наприклад, там їх заставляли там цілувати руки покійнику, ну, там, або ще якісь речі. І це було дуже травматично, і воно теж мало потім наслідки свої в дорослому житті. Тому не треба нічого робити насильно. Пояснювати, тобто, знову ж таки, просто привести дитину на чин похорону, коли дитина в умовах, де дорослі часто поводять себе якось, ну, не так, як дитина звикла, та хтось плаче, хтось може кричати, хтось ще щось може робити. Якщо вже дитина там, то їй треба пояснювати, що відбувається. Якщо ви не готові пояснювати і бути з дитиною в цей момент, щоб хтось був, щоб хтось, ну, пояснював ніби все те, що відбувається, ну, то тоді є питання, чи варто там дитині бути, коли дитина взагалі не розуміє, що відбувається. Ну і насильно точно не казати про те, щоб там, ну, якісь речі, які для нас там дорослих можуть бути. Бо не всі дорослі, насправді, запитайте там дорослих, не всі дорослі можуть сказати про те, що та, я хочу, наприклад, це робити, чи я можу це робити, там, цілувати, наприклад, покійника. Ви знаєте, от зараз якраз таки ще один з моментів, одне таке важливе запитання. Ми дуже часто зараз в соцмережах, я більш ніж впевнена, зараз соцмережі перетворилися на процес горювання, коли ми бачимо його і можемо співпереживати. Особливо, коли молоді жінки, які втратили своїх захисників, приходять на могили хлопців, коли вони показують і своє прощання, і своє емоційне переживання. І повірте, напевно, тут сліз просто кожен би не стримав, тому що це важко. З їхнього боку, те, що вони це роблять, викладають, показують, нікого не засуджують, просто питають. Це метод теж проживання горя. Що вони приїздять на все ж таки на цвинтар, де мають можливість, ну, показати ще свій зв'язок з коханим, з чоловіком, з братом, з рідним. Як ви на це дивитесь?
Ну, це про їхню реальність. Ну, тобто, розумієте, якщо моя реальність, там, я сьогодні транслюю в соцмережах от якусь свою реальність, то інші люди транслюють кожен свою реальність. І якщо ми говоримо про дружин, наприклад, загиблих героїв, це їхня реальність, на жаль. І вони її транслюють, тобто це, вони мають повне право так само транслювати свою реальність, як і я, там, наприклад, транслюю свою. Звісно, це ж і про те, щоб не забули. Так, тому що це дуже важливо. І насправді, це знаєте, ну, ці моменти, щоб якось увіковічнити щось, так, запам'ятати, так, це дуже важливо для родини. І чому ми говоримо так про те, що там хтось називає, не знаю, там якісь конкурси в честь, та, чи там якісь вулиці, меморіали. Меморіальні дошки. Так, так, зараз. Це ж про те, щоб, це ж теж про момент цього проживання, горювання. І це про те, що ми казали, немає правильного і неправильного проживання горя. Кожен це робить по-своєму, аби людина йшла в цьому процесі. А як людина це робить, це вже ну, якби її шлях, і вона має право обирати. В нас всіх є захисні якісь механізми психіки, вони десь теж спрацьовують, і кожного вони свої. Тому я дуже прошу, якщо зараз нас дивляться глядачі, які не переживали, наприклад, там, да, чи не переживають зараз втрату, розуміти те, що кожна жінка, не знаю, чоловік, має повне право проживати горювання так, як він або вона це відчуває. Без оцього осуду, хто скільки, що має робити, там, ну, носити хустку, не носити, плакати, не плакати, тому що коли ми осуджуємо, ну це ніби коли людині і так погано, а ми приходимо і її добиваємо. Так? Ну, тобто ми робимо щось таке, щоб їй було ще гірше. Для чого ми це робимо? То я завжди задаю перше питання. Якщо я хочу щось сказати, протранслювати, перепостити, наприклад, так? Перше питання і одне питання, яке може реально врятувати ситуацію. Для чого? Ну, яка мета цієї моєї дії чи слова? Чи того ж коментаря, ну, під тим чи іншим відео, правильно? Так. Воно може просто реально додати ще більше болю в серце людини. Просто, знову ж таки, коли людина це коментує, це щось про неї. Тоді питання, а що відбувається зі мною, якщо я зараз хочу прокоментувати, наприклад, допис дружини загиблого героя, прокоментувати його в якійсь там осуджуючій формі? А що зі мною зараз відбувається? Для чого я це роблю? Це ж якось про мене говорить в цьому стані. Але люди, не, на жаль, ну, більшість людей не звикли отак от мислити, та, усвідомлено якось задавати собі питання. І оце таке реактивне суспільство, яке я його зараз називаю, так і відбувається. Реакція на реакцію, потім великий конфлікт з цих реакцій. І ну, маємо те, що маємо, на жаль. Я можу запитати один момент, він важливий для журналістів і для всіх, хто сьогодні спілкується із от саме цією категорією, так назву, це дружини загиблих героїв. Ви мені так сказали про те, що ми їх вони не хочуть, щоб ми їх називали вдовами. От саме таким словом, для них воно болісно. Напевно, навіть і в період проживання цього горювання воно теж їм завдає ще більше болю, так? Теж індивідуально. Вони про це говорять та, вони під час зустрічей. Саме вам особисто. Я мала досвід, так, що вони про це говорять, спілкування цього, так, я мала досвід обговорення цієї теми, наприклад, з колегами своїми, з їхнього якогось досвіду, їхні думки. Ну, і про те, що слово «вдова», воно має свій контекст, воно має якісь свої такі культуральні нашарування, так, і тут теж про якесь визнання в якійсь мірі, так, про те, що це дружина загиблого героя. Я особисто, моя думка і особисто мої відчуття, я не називаю таких жінок вдовами. Вони для мене дружини загиблих героїв. Коли минає цих 6 місяців і приходить прийняття, як воно виглядає? Або не приходить. Або не приходить. Як тут зрозуміти, що ти або застряг, або ти вже прийняв? Тому що ну, це важливо. Це важливо 100%. На цій лінії, яку ми говорили, яка не має своєї довжини, і кожен десь на якомусь етапі, от, можливо, давайте допоможемо розрізнити. Ну, якщо так образно, якось там метафорично, то оцей рік, про який ми говоримо, та плюс-мінус, знову ж таки, дуже індивідуально, але це вважається життя втратою. Тобто людина живе втратою, яка відбулася. І все довкола крутиться, якщо так можна сказати, довкола цієї втрати. І оцей момент переходу, так, вже якогось прийняття, це про те, що я починаю жити не втратою, а я починаю жити з втратою. Тому що втрата – це те, що на все життя.
Ну, тобто втрата, якщо ми, особливо, якщо ми говоримо про близьку людину, ну, ніколи ця втрата не зникне, та, з ну, книги життя цієї людини. Вона завжди там буде. Просто, знаєте, як рана, наприклад, вона болить спочатку, там, вона може гнити, вона може наривати, але все одно йде якийсь момент, коли вона гоїться, потім на місці цієї рани є, наприклад, шрам. І ми не можемо сказати, що шкіра того шраму, так, вона точно така сама, як і звичайна непошкоджена шкіра, вона інша. І вона там більш чутлива, наприклад, та, вона болить, вона може десь там, якщо до неї торкаєшся, боліти. Але вона вже не так болить, як це було на початку, коли рана була відкрита. І от десь так відбувається, тобто якщо людина вже може жити своє життя, це не означає, що вона забула, наприклад, про всю втрату, але ми бачимо, що людина живе своє життя, в неї є свої якісь, там, не знаю, захоплення, робота, вона дає раду собі, наприклад, там, дітям, якось, ну, тобто, життя триває, і періодично зрозуміло, що ці люди горюють, вони так само можуть плакати, вони згадують, особливо тригерними є якісь там події по типу сімейних вечорів, якихось релігійних свят. Так? Провідна неділя. Так, звісно, тому що це ж про те, що треба завжди зустрітися перший раз за столом, наприклад, на Великдень, там, де сидів тато або, там, не знаю, дідусь чи син, а на цей Великдень його там не буде сидіти. І це тригер величезний. І це оці річниці різні, та, так само там... Дні народження, річниці. Це дуже великий тригер і дуже важкі періоди, і дуже важкі моменти. Але з часом вже немає такої бурі емоцій. Вже я можу спокійніше сидіти там, да, і згадувати про те, що тут колись сидів там на цьому місці мій чоловік, або мій чоловік там любив ось так чи ось так. Коли вже немає, ну, коли вже це горе ніби не захоплює тебе, не заполонює, що ти взагалі не можеш жити життя, тоді ми говоримо про прийняття. Про те, що людина починає жити з втратою. Якщо цього не відбувається, якщо людина однаково емоційно реагує, що на початку втрати та проживає. І навіть через рік? І навіть через рік, через два є такі моменти, та, через три. Якщо ми чуємо по словах людини, що вона там пройшла, наприклад, 3 чи 4 роки, а вона все в стадії заперечення або злості, наприклад, хтось іде оце в злість, в агресію на весь світ, тоді ми можемо розуміти, що там не відбулося процесу прийняття. І от оце те логічне горе, про яке я вам казала, коли там, направду, треба допомога. Добре, от на сам кінець про допомогу. Чи можуть цією допомогою бути близькі люди, так? Тому що часто, можливо, будуть це і старші люди. І чи можуть бути допомогою якісь такі певні клуби, куди ви говорили, що можна прийти і обмінятися досвідом? Чи може бути допомогою навіть онлайн-спілкування? Я впевнена, і наш ефір буде допомогою. Допомогою може бути все. Те, що людині дає відчуття, що мені стає легше. Ну, тобто, якщо мені якесь спілкування, так, я можу поговорити про свою втрату, і мені стає легше, це значить допомога. І якщо... Індикатором робити себе, відчуттю, абсолютно перевіряти. Так, тому що, ну, це дуже індивідуально. Комусь, наприклад, спілкування ж теж є різне, розумієте? І те, що, наприклад, ми зі сторони думаємо, що це підтримуюче спілкування, а це може бути, наприклад, токсичне спілкування, і ця людина не відчуває, що їй краще, вона навпаки відчуває, що їй гірше. Ну, те, що я вам казала, та, наприклад, коли починають казати, що ти християнка, там, ну, не можна стільки там плакати. Взагалі поняття «можна» і «не можна» треба забути в плані, коли ми говоримо про горювання, тому що якщо ми забороняємо людині проживати емоції, несвідомо, от ми кажемо, не можна так, наприклад, вже побиватися. І це ніби як то заборона на емоції. І людина не проживає. Якщо людина не проживає емоції, то вони десь застрягають. І вони потім десь, ну, якби, дадуть про себе знати не так, як би нам би хотілося. Тому проживати навпаки емоції. Треба створювати таке безпечне місце і простір для близьких і рідних, щоб людина могла навпаки там свої емоції викидати, будь-які. Ну, знову ж таки, немає поганих і хороших емоцій, так? Щоб вона могла плакати, страждати, злитися. І важливо в процесі горювання, якщо ми підтримуємо, так? Дати нормалізацію стану. Ну, що це нормально плакати, нормально, наприклад, там злитися. Бо коли ми не нормалізуємо цей стан, а тільки заперечуємо, так людина і так себе погано відчуває. А потім, наприклад, вона думає, так я ще й християнка погана, тому що мені, ну, якби я не так горюю якось, розумієте? І там ще включається почуття провини, і замість того, щоб допомогти, ми ще людині дали там, да, ну, груз якийсь такий в душу, щоб переживати це. Тому так. Пані Наталю, все ж таки... От просто таким, на сам кінець якоюсь такою порадою, коли варто йти до психолога?
чи те, що ви говорили, півроку пройшло, не йдемо, йдемо тоді, коли є якісь певні такі вже дзвіночки, коли потрібно звертатися це до вас. В стабільну терапію. Так. Якщо це просто консультування, може бути і до... Консультування так, може так, бути так, і так. до півроку. Угу. Якщо в стабільну терапію, після півроку, так? Так. Але навіть якщо близькі бачать, що людина зривається, емоційно не реагує там на роботу, не включається, немає ресурсу на те, щоб дітей забезпечувати, угу. правильно? То ресурсом психологічна допомога може бути? Звісно. Витягнути звідти? Звісно, але допомогою, скоріше я б не говорила про витягнути, та, бо це ж ну, і людина має бути та, до цього готова. Але, свідомо так, готова на те, щоб іти на це. Так, так, але зрозуміло, що є якісь техніки, стабілізаційні техніки, ще щось те, що може допомогти. І в процесі горювання людині потрібна людина. Чи це буде психолог? Ну, якщо ми говоримо про якісь ситуації, де вже потрібен психолог, звісно, та, ну, тобто, якщо людина не справляється, або якщо людина не може знайти цієї так, підтримки, людини, іде, людини. Застрягла вона, так, немає цієї людини, яка б їй дала таку підтримку, то варто йти, не боятися, варто йти і проговорювати це дуже, насправді, важливо. Дякую, пані Наталю. Нагадаю про те, що в нашому ефірі вже вдруге ми зустрічалися з пані Наталією Райниш. Вона клінічна психологиня і волонтерка. Дякую, що були вкотре Дякую. З нами. Дякую. Дякую. Ну, а усім по тобі екрану хочу нагадати про те, що подивіться цей ефір. Обов'язково десь, можливо, порадьте його комусь, хто проживає цей період непростої втрати і горювання. Насправді бажаю, щоб таких моментів було все менше в нашому житті, але будьмо людьми найперше для тієї людини, яка втратила близького чи близьку людину, аби допомогти. Будьмо все ж таки тими, хто співчуває і є емпатичним. Бережіть себе, будьте з 12-м каналом, не перемикайте і нехай все буде добре у вас.